На Божу надіюся милість, на ласку велику Його. Пороки мої не згасили, любов'ю святою вогонь. В сердечній покорі смиренно і грізь в її промінцях, і свом відчуваю щоденно, є лагідну руку Творця. Вона береже і підкріпляє, наснаги мені додає. Не так щось роблю, поправляє і радує серце моє. Це силою Духа Святого Господь наставляє мене, дає мені мудрість і змогу не впасти до смертельних тенет. Коли помилки допускаю, порушивши волю святу, в сльозах каяття обмиваю я ноги Ісусу Христу. Одержую мир і прощення, зникають непевність і страх, і дихають вільно легені, і пісня звучить на устах. Спасителя славлю, благого, Він зняв мою ношу вини, і я по життєвих дорогах бадьоро крокую за ним. Амінь.